Квитки на автобуси на автовокзалі Тернополь можна придбати в усіх касах на будь-який напрямок. Працює також цілодобова каса. Тож працівники автовокзалу обіцяють, проблем з квитками не буде. Ажіотажу такого немає, в будь-який момент ви можете придбати квиток, автобусами ми забезпечуємо, ми передбачаємо, що йдуть свята і додаткові резервні автобуси ми забезпечимо, щоб пасажирів доставити в кінцевий населений пункт. На автовокзалі Тернополя розповідають, найпопулярніший напрям поїздок напередодні свят – Івано-Франківськ. Перед святим вечором тернополяни їдуть переважно у села у межах області. Найбільшого напливу пасажирів на автовокзалі очікують наприкінці грудня, коли додому на зимові канікули їхатимуть студенти. На автовокзалі кажуть, попередньо куплений квиток допоможе уникнути зайвого ажіотажу. Для пасажирів така послуга безкоштовна. У нас за попередній продаж квитків оплата не береться, і за два тижні наперед ви можете придбати собі квиток в будь-який напрямок.